Ми самостійно зробили таку вбудовану підсвітку, можливо, і вам ця ідея стане у пригоді. За вартістю це вийшло зовсім недорого, не можу сказати, що було дуже складно, але довелося трохи повозитись. Перед тим, як зашити гіпсокартон, чоловік придбав широкий профіль і вмонтував його у конструкцію, так, що він зовсім непомітний. Те, що ви зараз бачите, це вже результат фінальної установки. У будь-якому разі потрібно було вирізати місце під профіль самої підсвітки, підготувати нішу для неї і обрати хорошу світодіодну стрічку. Краще на ній не економити. Підсвітка підключена на 220 вольт, вмикається звичайним вимикачем. Ми встановили її до парячої стелі. Але тепер ще думаємо, чи будемо користуватися нею постійно. Як на мене, виглядить навіть нічого так.